Дорожнє полотно вкрите ямами, як решето. Це автошляхи Міжгірщини. Якщо повернути з траси Київ-Чоп, то Воловеччиною їхати можна. А от відзнаку Міжгірський район і вглиб краю – дороги в жахливому стані. Поруч з позначкою «Міжгірський район» символічно стоїть знак «Ями на дорозі». І справді до самого райцентру СМТ Міжгір'я вибоїн не меншає. Дуже погані дороги. Крім шуток, не просто що знімаєте мене, так далі це погані дороги. Тут, з своєї сторони, на Міжгірщині, у нас хоча в Воловеччині, хоча ямочні роблять, а тут нічого. Буквально нічого. Ми на Міжгірщині взагалі нічого не роблять. Проблематично, звісно, бо ями, бо видати які набиті. Ну, але тяжко, важко, їздимо помалу. Ремонтують, так там йдуть з тої сторони, сюди вверх ремонтують дорогу. Я так їхав знизу десь в районі Єзок був, сюди йшли в цю сторону. Такий стан доріг дошкуляє місцевим жителям та відлякує відвідувачів краю. А Міжгірщина – туристично привабливий регіон. Щороку тисячі туристів після візиту пам'ятають дві речі – мальовничу природу та ями на шляху до неї. Ніяк. Вони відсутні. Я вам скажу, і в Києві є містами не краще, але якщо в Києві немає, чого на ваші дороги грішити тоді. Ну, але місцями є дороги навіть. Якщо держава візьме на себе інфраструктуру, а це наші дороги, які ви бачите, ви їздите кожен день ними, їх просто нема, то все інше на себе візьме підприємець. Навіть не підприємець, навіть місцевий житель, який проживає у цьому місці. Я не говорю за Пилипець, я говорю взагалі за нашу область. Бо ви те саме, що тут, я думаю, що так само на Решавщині, так само на Вінградівщині. Всі будуть казати, що от дайте нам дороги, все інше ми самі можемо зробити. Якщо ями на сільських дорогах місцеві попідсипали самотужки, то ремонт автошляхів районного та державного значення – прерогатива районної влади та облавтодору. У Міжгірському районі вже почався ямковий ремонт, ну от потрошки-потрошки підходять сюди. Я думаю, що і тут так само зроблять ямковий ремонт. Ви ж знаєте, що кошти на Закарпатську область виділяються найменше, мабуть, по всій Україні, якщо Львівська область, Франківська. Там все це пороблено, причому не ямковий зроблений ремонт, а капітальні дороги, то у нас є заборгованості по цьому питанню. Навіть у нашій сільській раді є за минулий рік заборгованість перед райавтодором десь 270 тисяч гривень. Вони подали зараз на нас в суд. Ну, а з таким питанням, мабуть, треба звертатися до керівництва. Ну, ви ж бачите, і дороги перекривають, люди не терплять це. І не тільки в нашому районі, а й в інших районах. Це треба звертатись до керівництва країни. Обіцяли, що турки в цьому році дійдуть майже до Міжгір'я. Ну, але поки що вони стоять. Мабуть, є певні якісь там у них фінансові проблеми. Ну, ви ж бачили, нижні ворота до Воловця. Вони зробили цю дорогу, а далі стоять, тому що мали б робити далі від Воловця і до Міжгір'я. Ця дорога спланована. Тендери виграті, але ну, поки що не працюють. Причин ми не знаємо.